У тимчасово окупованому Донецьку ранок розпочався з бавовни для окупантів. Там прямим влучанням зруйнована будівля мерії. Як повідомляє так званий окупаційний голова адміністрації Олексій Кулемзін, вогонь окупив три автомобілі, а у будівлі повибивало шибки. Та насправді на відео видно, що будівля зазнала значних руйнувань. Щодо постраждалих, інформації поки що немає.